Розв'яжемо задачу. Знайди 120% від числа 50. Для цього спочатку знайдемо, скільки становить 1% від числа 50. Для цього треба 50 поділити на 100. Дорівнює 0,5. Це 1%. А нам треба знайти 120%. Для цього треба 120 помножити на 0,5. Дорівнює. 120 помножити на 0,5. 0 зносимо, 5 на 2, 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо 5 на 1 – да до 6. Комою відокремлюємо один знак. Отже, буде 60. 120% від числа 50 дорівнює 60. Задача розв'язана.